Від металобрухту переходимо до металоконструкцій, понівечених корозією. Не так давно завершилась реконструкція шляхопроводу на вулиці Каліброва. Як його ще називають – Каліброва-1. Тепер черга капітального ремонту дійшла й до Калібрової-2. Цей шляхопровід в значно гіршому стані, ніж перший. Про перспективи ремонту розповість незламна Маргарита Безбородова. Міст, що пов'язує Шевченківський та Заводський райони, терміново потребує реконструкції. Його збудували ще у 60-х роках минулого століття. І за цей час жодного разу капітально не ремонтували. Лише латали асфальтне покриття. Це призвело до корозії металевих конструкцій та загального зносу шляхопроводу. Через свій поважний вік він деформований, перекриття потребують укріплення або заміни. Міська влада обрала перший варіант – так дешевше і швидше. По договору із підрядником це десь близько на півроку, тому що дуже багато буде бетонних робіт. Ми будемо йти по шляху невиготовлення нових обор чи перекриття, а будемо йти по шляху відновлювального капітального ремонту. Підрядники звертають увагу, ділянка не з простих. Тут постійно ходять багатотонні потяги, тому і графік робіт підлаштували під залізничний. На роботи, що триватимуть приблизно 6 місяців, витратять 30 мільйонів гривень. Все це кошти місцевого бюджету. Зате після реконструкції шляхопровід має витримувати вже не 20, а від 30 до 40 тонн навантаження. Щоправда, через ремонт незадоволені водії. До нашої редакції неодноразово скаржились на відсутність попереджувальних знаків про перекриття дороги. На скарги відповів міський голова. Мені доповідали, що знаки встановлені на розвилці, яка там на Оріховському, чи при в'їзді в місто. Тому подивимося, якщо десь нема. У перспективі тут планують ще й прокласти рейки, щоб відновити сполучення між Заводським та Шевченківським районом за допомогою трамваїв.